Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9 каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання. І сьогодні у випуску такі теми. Майже 25 тисяч українців інфіковані COVID-19. Огляд епідемічної ситуації в Україні та на Дніпропетровщині. На Дніпропетровщині затримали чоловіка, який вбив знайому, а тіло втопив. Місія «Безпечно перейти річку». Міст через Шиянку на житловому масиві Ігрень майже пішов під воду. Птаство у приватному яхт-клубі Дніпра зазнає втрат. Хто вбиває фазанів? Кількість українців, інфікованих коронавірусом, наближається до 25 тисяч. За даними Кабміну, майже 10,5 тисяч одужали, 735 пацієнтів померли. На апаратах штучної вентиляції легень зараз 292 людини. Серед них одна дитина і 26 медиків. За минулу добу захворіло 483 особи. З них 44 дитини – а також 103 медпрацівника. Було госпіталізовано 152 особи. Зафіксовано 8 летальних випадків. При цьому одужало 362 особи. Найбільш уражені коронавірусом в Україні – Чернівецька, Рівненська, Львівська області та столиця. Тим часом на Дніпропетровщині за останню добу виявили 10 нових інфікованих. Половина – мешканці Дніпра, решта – із Кам'янського, Кривого Рогу, Першотравенська та Дніпровського району. Від початку епідемії у нашому регіоні занедужали 952 людини, 21 пацієнт помер, 267 перемогли хворобу. Ці дані актуальні на момент ефіру, але вони швидко змінюються. Нову інформацію шукайте на офіційних сайтах МОЗ, Кабміну, обласних і місцевих органів влади. Про епідемічну ситуацію у Дніпрі – далі пряма мова. На сьогодні лабораторно підтверджених випадків у нашому місті 427. Вже одужали 242 пацієнти. Також у 21-й лікарні очікують результатів свого обстеження 5 пацієнтів. На сьогодні знаходяться на апаратах штучної вентиляції легенів троє пацієнтів. Із Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова виписали трьох пацієнтів, які перехворіли на COVID-19. Найстаршому з них, пану Віктору, 75 років. Чоловік має хронічні захворювання, пережив два інфаркти і хворіє на цукровий діабет. Був у надважкому стані, пролежав у реанімації, підключений до апарату штучної вентиляції легень. Тепер їде додому і розповідає, що почувається добре. В обласній лікарні від коронавірусної інфекції також лікується дружина пана Віктора. І наразі у Мечникова від COVID-19 лікуються 13 пацієнтів, троє з них у тяжкому стані. Треба допомагати і лікарям, і боротися за життя, боротися. Якщо опустив руки, то нічого не допоможе. У нас есть костюмы, пока есть защита, есть мониторинг, есть оборудование и медикаменты, чтобы помогать больным. Но беречь себя нужно. А мы пока будем здесь и помогать, чем мы сможем и как мы сможем. У нас нет больных, которые являются критическими. И мы стараемся для каждого делать все возможное, чтобы побыстрее они выздоровели. Прогнозы положительные. И мы надеемся, что у нас не будет потерь. В всяком случае, все для этого делаем, чтобы каждый, кто поступит в больницу Мечникова, ушел, как наши два героя, и Александр, и Виктор, и Владимир. Все ушли из больницы Мечникова здоровыми людьми. Кримінальна хроніка. Вбив, а тіло втопив. На Дніпропетровщині затримали чоловіка, який на смерть забив знайому, яка нібито вкрала в нього телефон. Щоб уникнути покарання, підозрюваний прив'язав до ніг мертвої жертви шлакоблоки і повіз за 20 кілометрів від місця злочину. Більше подробиць в репортажі Артура Терещенка. Тут було багато поліції на подвір'ї сусіда, шукали речові докази по вбивству. Пані Людмила із сином мешкає неподалік підозрюваного. Деталі вбивства в сусідському будинку жахають. Я не вірю, щоб Діма зміг вбити і втопити.
жінку. Характеризуючи батька двох дітей, жінка переконує, 35-річний Дмитро навіть курку не здатен зарізати. Не те, що підняти руку на людину. Він не сильно м'якосердечний. Настільки він хороша людина, що йому треба було більше родитися жінкою, ніж мужчиною. Він такий безобидний, він ні в драки, ні в конфлікти. Та поліція іншої думки. За версією слідчих, Дмитро у власному будинку під час застілля забив на смерть подругу, яка в нього гостювала. Вийшла сварка, тому що підозрюваний вважав, що потерпіла, викрала в нього мобільний телефон, він її побив. Далі вони продовжували розважатись, і на ранок, коли чоловік прокинувся, він побачив, що потерпіла без ознак життя. Що робити з тілом, Дмитро вирішував поспіхом. Доки дружина та діти спали, запхав 46-річну жертву в машину, а щойно на дворі стемніло, поїхав у безлюдне місце. З метою уникнення покарання він злякався, він загорнув тіло жінки в простирадло, прив'язав до її шлакоблоки та викинув тіло у водойму. На слідчому експерименті підозрюваний у вбивстві розповів усі деталі злочину. Нині Дмитро в СІЗО і за ґратами може провести наступні 15 років. Щоб позбутися тіла, вбивця на власних «Жигулях» подолав відстань 20 кілометрів. Серед ночі він зупинив легковик ось на цій переправі через річку Оріль. Витягнув тіло з багажника і скинув у воду. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу. Дзвінка монета замість папірця. 179 мільйонів 300 тисяч банкнот номіналом у 10 українських гривень вилучають з обігу. Про це офіційно повідомив Нацбанк. Із 3 червня 2020 року монети номіналом у 10 гривень стануть дійсним платіжним засобом на території України. Ними можна вільно розраховуватися у торговельній мережі або здійснювати операції у банках. Кінець цитати. Заміна буде поетапною. Нацбанк планує спочатку ввести в обіг більше мільйона монет і розподілити їх між підрозділами Національного банку в регіонах. Оновлені грошові знаки банки можуть отримувати вже із 3 червня та віддавати їх клієнтам. Спеціально обмінювати паперові гроші на обігові монети цього номіналу громадянам не треба. Необмежений період часу можна розраховуватися одночасно і монетами, і попередніми грошовими знаками. Паперові гроші підуть в історію поступово в результаті природного зношення. 3 червня чиновники Дніпра обіцяли відреагувати на позов активістів щодо реконструкції вулиці Яворницького. Проте досі не маємо відповіді. У прес-службі заявили, позиція з цього питання поки не готова. Маємо інформацію, що суддя відмовився задовольнити клопотання щодо негайної зупинки спилювання дерев. Деталі знатимемо згодом. Я нагадаю, представники громадських організацій «Сейв Дніпро» і «Громадський контроль» звернулися до суду, бо вважають незаконною реконструкцію на вулиці Яворницького і площі Шевченка. Зокрема, масове знищення здорових дерев. За словами активістів, міська рада ігнорує і проєктні конкурси, і громадські слухання, що мали б передувати таким масштабним роботам. До того ж, міська влада порушила правила поводження із зеленими насадженнями, що їх депутати підтримали минулого року після подібної ситуації на вулиці Короленка. Міст, який йде під воду. На житловому масиві Ігрень люди щодня користуються залізним пішохідним мостом, коли треба перейти річку Шиянку. Місцеві жителі скаржаться, міст у неналежному стані давно. Він може бути небезпечним для пішоходів. Коли вода в річці піднімається, частина мосту підтоплюється. У Самарській райраді запевняють, влітку можуть почати будувати новий міст. Ось таким мостом через річку Шиянку щодня доводиться ходити людям у своїх справах, у школу та на роботу. Взимку цей шлях стає іще складнішим. Жителі Ігрені вже з ліку збилися. Скільки разів зверталися до міської влади Дніпра з проханням збудувати новий міст через Шиянку. Щороку отримують лише обіцянки. Мост хуже і хуже, вода прибуває, люди вже, скажем так, уже по воді ходять. Кожен год, кожні вибори, обіцяння, моста нет, виділяються деньги, люди приїжджали, пофотографували, уїхали. От і все.
Такий залізний засіб сполучення з'явився близько 40 років тому. Міст не на балансі органів влади, тому за цей час його жодного разу ані трохи не ремонтували. Підтримкою мосту час від часу займаються самі мешканці. Понтони вже не виконують тієї ролі, і коли піднімається рівень води в річці, то відповідно заливає сам місток, і вже ходити по ньому небезпечно. Складає дуже великий такий процент того, що може статися якась трагедія. Коли рівень води піднявся, міст обгородили стрічками, але місцеві їх зірвали та продовжують долати водойму, як звикли. Та кожен день хожу через цей мост. Відчувають якісь труднощі? Ну, для мене ні, тому що, мабуть, молодий ще. А от старенькі люди, я кажу, ну, довго йдуть, поки пройдуть, а я йду за ними, наприклад. І, ну, довго їм приходиться тримати за перила і йти. Коли, допустимо, починається заморозки, ночі мороз, а утром отіпи, на мосту, на железі, гололед. Ну, як ви думаєте, ну, безпечно ходити по цьому мосту? Подскальзувалися і пірнали в воду. Ну, не повністю, ну, ногами уходили. Голова Самарської райради запевняє, вже влітку 2020-го може початися будівництво нового пішохідного мосту. Проєкт нової споруди вже є. 15 червня буде укладено договір з технаглядом, і наступного дня вже можуть розпочинатись роботи. До того максимально скоротити час між розборкою цього мосту і встановленням, тобто змонтуються частини тут, а потім вже будуть переноситись на воду, щоб це відсутність сполучення була якнайменш короткою за часом. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Новим міністром культури України може стати Олександр Ткаченко, колишній гендиректор 1+1 медіа і голова комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. За його кандидатуру проголосували члени комітету, який він очолює, а також фракція «Слуги народу». Тепер нове призначення мають розглянути у сесійній залі Верховної Ради. Для затвердження рекомендацій необхідно мінімум 226 голосів народних депутатів. Олександр Ткаченко, 11 років, керував холдингом 1+1 медіа, має загалом близько 30 років телевізійного досвіду. На парламентських виборах 2019 року обраний народним депутатом від партії «Слуга народу». У Кам'янському величезний рій бджіл втік із пасіки. Комахи оселилися на дереві неподалік житлової багатоповерхівки на лівому березі міста. Люди подейкують, що бджоли належать одному із пасічників, адже поблизу знаходяться дачні ділянки. Дочка бачила вчора його, просто ульям роєм висіли. Ну, діло в тому, що це було утром, як би, може, вони ще в спячці були, не знаю. Чоловік розповів про знахідку у мережі, і вже за кілька годин знайшовся пасічник, який напередодні загубив бджіл. Комах спочатку переселили у дупло іншого дерева подалі від людей. Хто вбиває птахів у приватному клубі? За 5 місяців працівники яхт-клубу «Січ» не дорахувалися 20 павичів, 15 білих фазанів і більше 20 цесарок та 10 качок. Камери спостереження зафіксували нічних гостей, але працівники яхт-клубу не знають, як вирішити проблему без шкоди для всіх. Бо птахи стали жертвами лисиць або тхорів, а державних органів відлову диких тварин у місті немає. Птаство у дніпровському яхт-клубі «Січ» втрат зазнає щоночі. З початку року тут загинули більше 60 пернатих. Кілька днів тому власники випустили на територію клубу 30 цесарок. За першу ніч не дорахувалися 10 птахів. Тільки понівечені тіла знайшли. Охоронці розповідають, вночі камери фіксують кількох лисиць, які приходять на полювання. Часть животних, які ми знаходимо, они были обезглавлены. Это буквально там 4-5 штук, которые были без головы. У части выедены внутренности, то есть остались только крылья, лапы, ну все, что нижняя часть. А большая часть просто задушена. Зоологи пояснюють, в останні роки дикі тварини стали ближче до цивілізації. Зустріти лисицю в балці або ярузі – звичайна річ. А це призвело до надлишку популяції. І оце там напівприродні біотопи насправді. Для неї шикарний варіант. Є де сховатися,
поряд є балки, звідти вийти. Я не виключаю, наприклад, що у нас лисиця має нору навіть в тунельній балці. Якщо добре пошукати, ми, можливо, її там знайдемо. Я на Січі був, там дійсно у них поголів'я до домашнього птаха дуже велике. І зрозуміло, що для лисиці це шикарний шматок дармового, як то кажуть, дармового корму, і лисиця буде йти. Мисливці припускають, за ознаками це можуть бути ще тхори або куниці. Вони виїдають нутрощі здобичі, а лисиці забирають з собою все, що вполювали. Похоже по тому, що виїдені тільки внутрішності, це похоже або куниця, або хорюк. Це з двох в місті їх проживає багато, да. Голодна лиса нам не розбиралась, і тим більше лиса задавила і виносить. Вона не сидить, не їсть на місці. Це просто не могла внести. В яхт-клубі не знають, як зберегти птахів. Відстрілювати хижих тварин не хочуть, але якщо зачинити птахів у вольєрах, місце втратить привабливість. Зоологи радять на ніч випускати сторожових собак, а мисливці встановлювати пастки, які не нашкодять тварині. Вдень лисиця сама не дуже піде, в принципі. А от на нічний період треба цих псів випускати. Чому? Тому що, як показують дослідження американців, вони їх досліджували, проводили ці дослідження на отарах овець і на вовках. Така ж сама ситуація. Вибиваємо вовка, починають хворіти місцеві ратичні і так далі. Коротше кажучи, динамічна система, в якій є людина, їхні домашні тварини і вовк, які вона постійно відганяє, вона найбільш надійна. І вона дає змогу існувати і вовку, і домашнім тваринам, і людині. Ловушки, допустимо, можна ж по-разному, не капкан поставити, а ловушку. Чисто поймати його, куди-то в зоопарк віддати, або там, на содержання кому-то. Це елементарно робиться з квадратної сітки, защелка, ложиться приманка. Стас Коновалов, новини 9 каналу. «Відкрий у собі талант музейника». Конкурс із такою назвою оголосив історичний музей імені Дмитра Яворницького. Це змагання відеосюжетів, приурочене до Міжнародного дня захисту дітей. Щоб долучитися до конкурсу, треба відзняти ролик тривалістю до 10 хвилин. У ньому можна описати сімейну реліквію, яку зберігає ваша родина, або розповісти про предмет, без якого зараз не обходиться ваше життя. Поясніть, чому саме цей предмет має стати музейним експонатом через 100-200 років. Далі відеоролик треба надіслати у Телеграм працівниці музею. Її контакти шукайте на сторінці закладу у мережі Фейсбук. Приймають роботи до 20-ї години 7 червня. Переможців оголосять наступного дня. Серед них розіграють сувенірні горнятка і квиток на всі заходи історичного музею до кінця 20-го року. Прислали нам вже декілька відео, і те, що я бачила, то люди, як на мене, дуже добре розуміють сутність музейної роботи, ну так інтуїтивно дуже добре розуміють. Ми вікових обмежень не ставили, але ну, на що в нас іде розрахунок? На те, щоб батьки і діти якимось чином повзаємодіяли. В Україні набирає обертів велосипедний туризм. Таку оптимістичну заяву зробила Державна агенція із розвитку туризму на своїй сторінці у Фейсбук. Інформацію навряд чи можна вважати офіційною, адже з'явилася вона у Всесвітній день велосипеда, а у свята звикли чимось хвалитися. Такий день впровадила Організація Об'єднаних Націй, відзначають його лише втретє. А ініціатором став польський соціолог Лєшек Сібільський. У минулому він був учасником національної збірної своєї країни з велоспорту. Він зауважив, що велосипед – одне із знарядь поліпшення фізичного і психічного здоров'я людини. Україна не входить у десятку велосипедних країн, а те, що називають словами «набирає обертів», поки що вкладається у цифру 2%. Саме стільки українців мають велосипед і користуються ним для пересування. Не тільки як туристи, а й в міському середовищі. Першість в Азії займає Японія – майже 57%. В Європі – Нідерланди – 99%. Щоправда, поборотися за лідерство прагне Данія. Там 90% громадян можуть вважати себе велосипедистами. Журналісти 9 каналу готують проєкт під назвою робочою назвою «А що не так?».
Будемо намагатися сформулювати проблеми без паніки, істерики, без крайнього песимізму, але й без святкової ейфорії. Сьогодні спитали у різних людей, на якому місці Дніпро. За велосипедністю, безпекою, зручністю і які перспективи піднятися вище. Яку оцінку поставили нашому місту велосипедисти зі стажем, урбаністи і діти? Послухайте просто зараз. Ну, можно сказать так, велосипедный город, но не очень. Велодорожки есть? Не видел. Людей, которые пользуются велосипедами, катаются на велосипеде, их очень много, а инфраструктуры нет никакой вообще. Ну и судя по тому, что весь период карантина строились не велодорожки, а парковки, то, наверное, в ближайшее время не будет. До тех пор, пока не созреет та критическая масса людей, которые пользуются велосипедом, и до тех пор не будет их. Пока люди не начнут массово ездить и конкурировать с машинами, с пешеходами, до тих пор нічого не буде. Якщо з Україною, то 2 з 10. Якщо зі світом, там мінус 50. Але гадаю, цього року має з'явитися перша магістральна велодоріжка довжиною майже 5 кілометрів від Мирохерсонського мосту до Перемоги 5. Вона буде класна, 3-метрова завширшки. Там проєктанти добре попрацювали і нарешті цей проєкт цьогоріч реалізують. І ще зараз маю декілька пропозицій в міській владі щодо впровадження велодоріжок. Якщо вдасться, то розкажу детальніше. Але поки що нема просто про що говорити. Що потрібно? Політична воля? Недостатньо комфортно по нашим дорогам їхати на велосипеді. Дещо вплинув на цей зараз карантин. Грубо кажучи, повилазило багато велосипедистів. І це не так добре, як могло б бути, тому що хтось свідомо катає на велосипеді, а хтось просто розуміє це як якесь таке, а що я буду піти пішки, сяду і поїду. І їздять геть не так, як слід було б їздити. По пішохідному переходу їдуть велосипедом. Ну, ти пішохід, якщо ти ним користуєшся. Хочеш перейти, зліз з велосипеда, йди пішки. А вони пролітають і все. Або взагалі якісь австралійці понаприїхали, мабуть, з Австралії, бо як ще наче, ну, пояснити, що вони по лівому боці дороги шурують і шурують. Ну. На жаль, ми ще не пройшли етап встановлення, мабуть, свідомості людей, які приймають рішення для того, щоб забезпечити гідний рівень розвитку інфраструктури. Тобто попит існує, а пропозиції немає. Але люди все одно їздять і будуть їздити. Але зараз їздити в Дніпрі на велосипеді – це небезпека, це стрес щоденний, загроза життю та здоров'ю. І на цьому випуск завершено. Далі прогноз погоди на наступну добу та культурний дайджест. Я дякую вам за увагу. На все добре і до зустрічі у четвер ввечері.